Генеральний директор товариства «Созір'я» Михайло Андрійович Зеляк щиро вітає з Днем працівників сільського господарства, трудовий і пайовий колективи свого підприємства, а також усіх трударів землі села Баштечки. Відзначення Дня працівників сільського господарства – це визнання державою хліборубської праці на благо України. Це хвала мозолястим рукам селян, які знають справжнє ціну хліба. Хай і надалі рясно колосяться щедрими врожаями ваші ниви. Хай втілюються в життя ваші плани, задуми та сподівання на радість вашим рідним, на благо розквіту рідної України та піднесення добробуту всього українського народу. Хай обходять вас стороною природні стихії, а ваші родини живуть у сімейному затишку, щасті, благополуччі та при доброму здоров'ї.